Масштабна пожежа сталася в четвер увечері на розі вулиць Добровольського та Бочарова. Вогонь охопив нещодавно встановлені там торгові павільйони. Як мінімум дотла згорів один МАФ, зала лотомаркету, інші пошкоджено частково. Павільйони не було знеструмлено, тому рятувальникам не одразу вдалося розпочати гасіння пожежі. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Наразі встановлюються причини надзвичайної ситуації.